Пану Юрію 68. Чоловік звернувся до Хуської лікарні, адже відчув біль в області попереку. Після обстежень спеціалісти виявили у нього камені у нирках. Почка боліли, та звернувся до лікарні і знайшли камінь. 2 роки тому назад почалося, і все одразу пішло так. Тільки тепер йду і лічились, і він сам не вийшов. Так, зараз буду робити операцію. Як ви налаштовані перед операцією? Ну, по-бойовому. Пацієнту провели всі необхідні обстеження, за результатами яких було вирішено оперувати. Провідні фахівці урологічної служби провели пану Юрію лазерне дроблення каменів. Для такого методу не потрібне хірургічне втручання та великі розрізи на тілі. Медики впливають на камені за допомогою спеціального лазерного обладнання. Зараз ми виконували операцію з приводу контактної літотрипсії каменя сечоводу та каменю нирок, після чого було у нас стентування. Розмір у нас був каменя десь 7-8 мм, ми його розтрощили і достали маленькі фрагменти вже. Не всі, але всі фрагменти достали, а ті, які наймаленькі, ми їх залишаємо, вони вже виходять самостійно на стенті. Ми використовували пневматичну систему так, для дробління цих камнів. У нас також є і сучасний лазер є, але ми його приміняємо трішки в інших випадках, більш складних. Цей випадок теж був непростий, але нам вдалося обійтись, так сказати, малою кров'ю. Хірурги працюють за новітніми практиками, що дозволяє проводити оперативні втручання без зайвих розрізів. Головне, кажуть спеціалісти, здійснювати вчасну діагностику, яка дає можливість виявити проблеми та зробити все можливе для їх усунення. Хворі повинні обстежуватися, це повинні виконувати ультразвукове дослідження, комп'ютерну спіральну томографію, цистоскопію, общоклінічні аналізи. У нас працює лікар у центральній поліклініці. На даний момент ми маємо обладнання для різного ступеня втручань. Тобто це буде ендоскопічні, лапароскопічні та відкриті пособія. Ми працюємо, койка день у хворого мінімальний, після ендоскопії та лапароскопії це значно нижче, ніж після відкритого оперативного втручання. Оперативне втручання провели в рамках проєкту та роботи урологічної служби, що віднедавна працює та проводить операції на базі Хуської лікарні імені Остапа Віцинського. Почали втілювати в життя приблизно 2 місяці назад. Це створення в нашій лікарні на базі хірургічного відділення урологічної служби. Колеги, які зараз прийшли до нас працювати в наш медичний заклад, це висококваліфіковані урологи, які переїхали в нашу лікарню з міста Києва, тобто з медичних закладів міста Києва, і будуть у нас проводити відповідні урологічні операції. Співпраця відкриває для установи чимало можливостей. Здійснення широкого спектру оперативних втручань, залучення провідних фахівців, співробітництво між установами та проведення втручань, яких до цього у лікарні не проводили. Це вимушено переселені особи, це висококваліфіковані фахівці, які не лише відкривають для нашої лікарні нові горизонти. Вони також надають можливість тим лікарям або тим інтернам, які хочуть навчатися, надають можливість брати участь в цих операціях, дивитися. Да, це дуже хороша школа, і я радий, що так склалося. Ми за минулі 4 місяці створили відділ охорони здоров'я при міській раді. Раніше у нас такого не було. Цей відділ він збирає всю інформацію по медицині нашої громади, а це не лише лікарня, це і первинна допомога, мережа амбулаторій, це і поліклінічна допомога. Збирає, систематизує, дивиться слабкі місця і вже потім напрацьовуємо там разом з колегами варіанти їх вирішення. Лікування захворювань нирок та сечововідних шляхів, сучасне ендоскопічне малоінвазивне лікування сечокам'яної хвороби. У лікарні пропонують пацієнтам сучасні методи лікування та дбають про легкий період подальшої реабілітації. Адже в установі здійснюють супровід хворих аж до моменту одужання.